До контактного центру системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо шахрайських дій, зокрема в мережі інтернет. На даний момент одним із найбільш поширених шахрайських дій являються дії щодо купівлі-продажу товару, щодо надсилання повідомлень із посиланнями на фішингові сайти, а також щодо дзвінків від імені близьких осіб або від імені співробітників поліції з повідомленням про затримання тієї чи іншої особи. Щодо договору купівлі-продажу в інтернеті, то я рекомендую здійснювати покупки лише на перевірених сайтах або майданчиках і у перевірених продавців. Ні в якому разі не надсилайте попередню оплату за товар. Користуйтеся послугами після плати. Коли ви вже отримаєте товар, лише тоді оплачуйте його повну вартість. У випадку, якщо ви вже надіслали попередню оплату і не отримали товар, рекомендую одразу ж негайно звернутися до правоохоронних органів. При цьому заздалегідь зафіксуйте переписку зі зловмисниками, номер телефону, номер банківської картки, на яку ви перераховували кошти, а також інші дані, які можуть допомогти поліції при виконанні їхніх обов'язків. Також останнім часом люди отримують повідомлення про те, що на їх рахунок перерахована певна сума коштів, і в цьому ж повідомленні їм пропонується перейти за посиланням на сайт і перевірити додаткову інформацію. В тому випадку, якщо ви не маєте жодного уявлення, хто б міг перерахувати вам ці кошти, ні в якому разі не переходьте за посиланням. Адже воно, скоріш за все, веде до фішингового сайту, який виглядає так, як офіційний сайт банку, але насправді створений зловмисниками для того, щоб отримати доступ до ваших рахунків. Також непоодинокими є випадки, коли до особи телефонують незнайомі особи, представляються співробітниками поліції або навпаки особи, які представляються нібито близькими особами і просять перерахувати кошти у зв'язку з тим, що їх затримали і необхідно вирішити певні питання. Після такого дзвінка я рекомендую одразу ж зв'язатися з цією особою, про яку йшла мова, з цією близькою особою і дізнатися, чи все з ним гаразд. Якщо у вас виникають які-небудь сумніви, одразу звертайтесь до поліції за номером 102. Ні в якому разі не перераховуйте кошти після таких дзвінків. І наостанок хочу звернути увагу, що в більшості випадків жертви шахраїв самі допомагають шахраям своєю довірливістю, своєю безсумнівністю і безвідповідальністю. Тому в будь-якому випадку будьте уважні і обережні. Перед тим, як перераховувати кошти або здійснювати будь-які інші дії, слід тричі подумати про наслідки, які вони можуть за собою тягнути.